Україна довго гомоніла. Довго-довго кров степами текла-червоніла. Текла-текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто її не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ним. Тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, їх осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного, де похоронили? Де залізняк душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх і не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч гвалт гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Можна? Я трохи поплачу десь у куточку кімнати. Це у мені гірко плаче, горем знесилена мати. Можна? Я трохи поплачу. Тільки мене не жалійте, це у мені гірко плачуть всі погвалтовані діти. Можна, я трохи поплачу, по згарищі ходить бабуся, ворог спалив її хату, сьогодні я з нею лишуся. Можна, я трохи поплачу і закричу диким звіром, воїн мені зараз плаче, бо побратим його згинув. Можна? Я трохи поплачу. Хліб на полях догорає. Підло ракетами з неба. Ворог жнива в нас справляє. Можна? Я трохи поплачу. Бо вже не сила терпіти. Землю з-під ніг забирають. Кажуть, негідні ми жити. Можна, я трохи поплачу і помолюсь порожнечі. Знаю, це Бог мені плаче і обіймає за плечі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, не в країні милій, що блани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і враже злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця. Старих світил чіткі орбіти рвуться і гаснуть ненароджені серця. Я твій ровесник,
Плоть моя убита, і з ребер в мене виросли дуби. Моє життя потрощене, мов жито, ціпами божевілля і злоби. Коли я біг розхристаний на луку, де обрій так прозоро глибинів, чужий солдат схопив мене за руку і до людей у білому отвів. І я дивився на них незрозуміло, в зіницях метушилися зірки, і кров моя червона цибеніла у банку із рожевої руки. І чорна ніч звелась в очах у мене, і сон легкий навік мене зборов. Моїм убивцям у голодні вени влили мою дитину чисту кров. Я твіровесник, пролісок надії, розтоптаний жорстокістю нікчем. Я син краси і голубої мрії, я автор ненаписаних поем. Я твоя мука і твоє сумління, мені кати не обрубали крил, і з ран моїх бере твоє коріння для боротьби і ненависті сил. Немає в мене страху за плечима, я розірвав його одвічний гніт. Великими блакитними очима дивлюся я докірливо на світ. Іди і спопиляй байдущі душі, і сліпоту, і холопство прокляни, щоб не зійшлися в кривавицю заюшені народів обікрадених сини. Я твіровесник, доля моя куца, печаль моя не війде й кінця. Я кличу вас, увічає не гнуться, а вибухати, як нові сонця. Тарас Шевченко. За байраком байрак. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий, встає сам уночі. Іде в степа йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти, по своїй, по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і ось тут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажурився і на спись похилився, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Буває часто сліпне від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці лиси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. І золотою дорогою, мені щоб знали ви, не жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль, поступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу, малого хлопчика в селі, мов одірвась од люлі. Одноднісінька підтинок сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж теж молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачити неволі. Святої Волоньки, що так, даремно марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на всім широким вольнім світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть у москалі. Вірш Тараса вчураненько, бо для мене він рідненький. І сказав сьогодні тата, День Шевченко, наше свято. Полюбив він Україну, так як мати любить сина. Мріяв щиро і безмежно про країну незалежну. Його думка, слово, діло шлях майбутнє освітили. Уперед на новий крок, надихає на пророк.
Вірш я вивчу, навідмінно. Теж люблю я Україну. Щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше – спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади, чорно-жовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу. Ми покажем всім і цю силу, ми покажем, що Русь жива. Розлилася в крові війна, на вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його жла, жовто-синій піднімемо прапор. Тепер наша настала весна, наша воля тепер настала. Україна цвіте, жива, довго рідна на нас чекала. Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і школу хлопця відвела, то п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. А скоро Великдень, та бачиш, війна, так склалася з нами наразі. І плаче в куточку холодна весна, і гірко, як нам, бідоласі. А скоро Великдень, і скоро свята, прийде золоте воскресіння. А моя країна нестиме хреста, нестиме заради спасіння. Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса. Гарматний в ухах колотитиме дзвін, і холод кривавий по косах. А скоро Великдень, для чого війна? Для чого простілені груди? І ця неполюдськи висока ціна безглуздим наказом від Юди. А скоро Великдень, та бачиш, війна, та бачиш, у нас катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна, тепер у нас своя Голгофа. Тарас Григорович Шевченко, думка. Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке,
А думка говорить: куди ти йдеш? Не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Міськом буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім босі, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи путі заросли теренами. А й правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має? А крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного переваннях, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Наш Кобзар – свята легенда. Україну він любив, носив селянську вишиванку і народ боготворив. Початок 19 століття в сім'ї звичайних кріпаків народився хлопчик славний на радість для своїх батьків. Тяжке дитинство в сім'ї багатодітній, сирітство, праця нелегка. Та доля хлопця шанувала, була безмірно вже важка. Поступово хлопець підростав, грамоту з дядьком вивчав, отару пас, голодував. Та завжди було мудре слово, його Тарас не забував. Підіймаючи житті потрох, скріпацтва вийшов, школу закінчив. Він малював, писав ні в року, безсмертну поезію творив. Тарас Сметець, Тарас Борець, кріпацтво, бідність, голод. Та ніхто не збив його самого зі шляху творчого, прямого. Ляхи по Вкраїні немов чума летіли, всіх губили, полонили, дітей не щадили. Та піднялися гайдамаки, ляхів зупинили та погнали до кордону, Україну звільнили. Не минулась ця подія, повстараса молодого, відгукнулося в поезії його розумне слово. Бо хто правду свою забуває, той перед сильним боровом голову схиляє. На все це була воля Божа, варто все це так сприймати, там, де є гідність народу, їх волю важко зламати. Наш Кобзар – свята легенда. Україну він любив, носив селянську вишиванку і народ боготворив. Родила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі купати. Купаючи розмовляла зі мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, а синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою,
Леви ж моя єдина. Хвилі мої хвилі. Привітайте, гусалику. Я заголосила та й побігла. А я собі плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. А може вже поєдналась з паном у палатах? Може знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла, Дніпро полинула, мов пліточка, але сина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та й не дійшла, довелося у Дніпрі ночувати. І не щулось, як зустріли дніпрові дівчата. Та й до неї вхопили, та й лустаю гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали. Доки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготала. Я покину,
Який же я козак! Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць ти стрімко, до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимуть із неба, як швидко ти ростеш, і все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов. Тарас Шевченко. Думи мої думи. Думи мої думи, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо нас від насміх порадило. Поливали сльози, чом не затопили? Не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом. Нічого не робить, не казали б на сміх. Тетяна Строкач. Бажання. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє, неодмінно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіренька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклали мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейка не затих. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. У ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись, і з Богом говори. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть?
того ж батька такі ж діти, жити б та брататися. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатися. Треба крові, брата, крові, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все б здається, ні на кару сироти остались. Нажурися, Україна, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Тільки ворог ще сміється, смійся, люди враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що ділось у світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні! Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору смерде-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Зори ми вечірні, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокарина віде розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віди, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їх, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється нас на Україні? І золотої дорогої, мені ще б знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль вступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, видірвалося в гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воліньки, що так, даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широким вільним світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть у москалі. Тото хлопче був Тарас, це поет бездольних мас, це співець і наш кобзар, в серці мав любові жар. Що такого він зробив? Україну полюбив. І за це пішов кайдани, щоб терпіти муки і рани. Що за це йому дамо? Серць маленьких, все тепло, ум розважний, пильні руки, що так прагнуть до науки, і до праці для народу – це найкраща нагорода. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний,
чисту матір і дитину, він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну, поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник. Полюбила чорнобрива козака-дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила, пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як та квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не рік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І непом'яний батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві й вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко. У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас. Він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він, мов, говорить з нами. Він на портреті, мов, живий, ось-ось і вийде з рами. Ні, ти не вмер, Тарасе, мов, твій дух у вимірах землі, дарує мову, сня і сили, розвій, вибухнуть вільні. Тараса, ти чуєш? Тараса, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не боря, та є в Україні. У світі, у людства єдиній родині. Співуча доля, доля України, любов твоя і радість, і жалі. Тарасе, чуєш? Пісня України дзвенить в колосці рідної землі. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою, не з вербою, червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а ти ж дійсно соловейко, не питай, не знай. За сонцем хмаренка плине, червоні поле розстеле, і сонце з патинки зеле, у синє море покриває, рожевий полиною, мов мати дитини. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги, гне по полю до самого дому. Стан високий, лист широкий, наше зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка Богу позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самим
вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І будем чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. Посилю духу, ти одна така єдина, повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, і рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато. Коли настане день, закінчиться війна, всіх міцно обійму та видохну сповна. Сміхнусь сама собі, розправлю плечі я, і з гордістю скажу, це є моя земля. З обличчя зникне страх, всі барви зацвітуть, але увесь цей жах не зможемо забути. Чарівна Україна, найкраща на землі, нескорена і вільна була і будеш ти. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо, і всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна. Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці, чи то серед ночі, не через вибухи, а по сигнал тривоги. Від пари слів вставайте, перемога! Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало. Неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а й я собі у бур'яній. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинуся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози, поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Мої! Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би орючи на ниві, нічого б на світі би не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яни молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, і огня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Село». Село і серце відпочине, село, на нашій Україні. Неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там
і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне. Світлий образ неповторний, чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний нас сучасник. Світає край неба палає, світає край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани миють, вечорами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, то полі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все тут та вся країна побита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому починку, і краю немає.